Огляд офіційних джерел після ворожого удару. В день 19 квітня Росія балістичними ракетами влучила у припортову інфраструктуру. Про це написано на сторінці голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Наразі відомо про одного постраждалого – чоловіка з осколковим пораненням. Госпіталізовано, сказано в повідомленні. В Міністерстві відновлення України додали, що, цитую, «ракетний удар зруйнував ємності з агропродукцією, яка мала йти на експорт до країн Азії та Африки». Кінець цитати. Влучання ракет призвело до руйнування резервуарів, в яких містилася рослинна олія та її загоряння, уточнили на каналі Держекоінспекції Південно-Західного округу. ДСНС показала фото з місця гасіння пожежі. Харків, Одеса, Суми, Чернігів, Миколаїв, Херсон, Дніпро, ці міста та інші, вони не мають належного захисту проти російських терористів. І коли я готувався до цієї розмови, вони вдарили по морському порту Південний в Одеській області. Декілька ракет нанесли удар по портовій інфраструктурі. Не лише по українській, а й по сінгапурській. Від початку лише цього року пройшло лише трошки більше, ніж 3 місяці. По Україні було завдано ударів понад 1200 російськими ракетами, включаючи аеробалістичні ракети, і також понад 1500 шахедів. Частину з них ми змогли нейтралізувати та збити, але лише частину, на жаль, меншу частину ракет. І не всі шахеди, якими іранський режим поділився з Росією. В Одеській обласній прокуратурі повідомляють, що розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Фахівці Держекоінспекції проводять всі необхідні обстеження, у подальшому будуть розраховані збитки. Написано на сторінках органу. Ноутбуки від ЮНІСЕФ для школярів Южненської громади. Управління освіти отримало 140 пристроїв для дистанційного навчання. Ноутбуки мають розподілити між дітьми-переселенцями з малозабезпечених сімей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, а також інших вразливих категорій. Техніку видаватимуть тимчасове користування лише на період навчального року, зазначають в управлінні освіти. Ноутбуки будуть стояти на обліку в школі і будуть використовуватися по договору використання, так як, наприклад, ми користуємось підручниками в бібліотеці. Тобто, якщо необхідно, і дитина навчається там дистанційно, і дитина може працювати, необхідно дитині працювати, може школа видати цей ноутбук. А в іншому, в принципі, школа самостійно розподіляє на свій розсуд між своїми учнями. Найголовніше питання в тому, що вимога донорів, які надали ці ноутбуки, щоб ними користувалися в навчальних цілях. Тому ці ноутбуки підключені всі до Google аккаунтів, і донорами відслідковується, яким чином вони використовуються і де саме. З 9 громад Одещина, Южненська громада отримала найбільшу кількість ноутбуків для школярів. Окрім гаджетів, в комплект входять комп'ютерні миші, сумки та навушники. Заявки на комп'ютерну техніку в Одеську обласну держадміністрацію подавали заклади освіти. Я думаю, зараз школа буде використовувати для навчального процесу, а вже з 1 вересня на розгляд адміністрації і по запитах батьків технікою будуть користуватись діти. Якщо ви відноситесь до якоїсь певної пільгової категорії і школа бачить, що ви потребуєте, школа, звичайно, вам цю техніку надасть. Але, знову ж таки, наголошую, що просто так роздавати всім ноутбуки не будуть. Якщо навчальні заклади повністю перейдуть на очну форму навчання, ноутбуки застосовуватимуться в освітніх потребах школи. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. В Южненській громаді визначено чемпіона з настільного тенісу серед любителів. Ним став Олег Дмитрієв, гравець вищої ліги. Турнір за кубок громади пройшов 20 квітня на базі ДЮСШ. Цього року на турнірі було представлено 4 ліги. Окрім традиційної вищої, першої та другої, у окремій категорії за перемогу поборолись ветерани. До змагань долучились і юнаки. Характерним для турніру стала відсутність традиційних фаворитів змагань. Игроків, от з першого, тільки що я грав з парнем з першої ліги, який в прошлом соревновании зайняв перше місце. От більш-менш вже підтягуються ребята, ходять на тренування і рівень росте.
конечно, жаль, что нету предыдущих чемпионов. Хочется себя тоже попробовать. Как вот они начинающие, так и я с ребятами, которые уже получше играют. Так все хорошо. У тренувальній групі з настільного тенісу останній сезон пожвавішало, кажуть тренери. Цей напрямок у Центрі «Спорт для всіх» працює вже 4 роки. Календар турнірних зустрічей залишається ситуативним. З початком війни змінився трохи і формат, і кількість заходів. Ну, тобто у нас все перевернулося. У нас були жіночі змагання, як ви знаєте. Зараз жінки не такі активні чомусь, хоча казалось би, що можна було б і грати. Але, я ж кажу, молодь підтягнулася, хтось син і батько грає, це таке зачасту у нас тут друзі приводять, ті, що дітки грають, привели однокласників, наприклад. Тому діти підтягнулися, ми бачимо, що є молоде покоління. Щодо кількості заходів, ну, ми намагаємось проводити до якихось державних свят більше, ну, а чемпіонат громади, він як стандартний, що ти чемпіон громади з настільного тенісу, бо там, коли граємо якісь до Дня Незалежності, наприклад, чи до Дня міста, там інший формат, інша кількість учасників, там ще там щось, на меншу кількість очок грає, ну, там різні формати, а тут по повній програмі, згідно правил міжнародних, тому награються сьогодні всі аж отак, тому чемпіонат громади – це особняк такий. А кількість заходів ще залежить від того, як люди збираються. Кращі моменти турніру дивіться у програмі «Життя міста».